Бажаю всього міцного, друзі, від команди Київ Дефендерс передаємо вам вітання із сонячного спекотного Краматорська. Сьогодні тут ми передаємо цю чудову автівку для порятунку життя Honda CR-V. І хочемо безмежно подякувати нашим американським партнерам, нашим друзям Shield of Freedom, House of Ukraine, Міра, Юля. Ми неймовірно вам вдячні за вашу підтримку і за допомогу в боротьбі з ворогом. І цю автівку сьогодні тут з рук в руки ми передаємо класному бойовому підрозділу. Ми бійці 2-ї штурмової «Кракен» безмежно вдячні кожному, хто долучився до того, щоб передати нам цю автомобіль.